Привіт. Одна історія від мене. Їду сьогодні рано в центр, вийшов на зупинку біля дому, взяв собі американо, сижу, поставив на лавочці біля себе американо, сижу в телефоні, гортаю ленту новин в інстаграмі, в контакті, в фейсбуці, а збоку тато з хлопчиком стоїть. Хлопчик до мене підходить і кидає в каву 50 копійок і скоро тікає. Мораль моєї розповіді – вдівайтеся гарно, щоб ваш зовнішній вигляд підтверджував, підкреслював ваш статус, а не така історія, як сталася сьогодні зі мною. Ось, бажаю всім гарного дня і прикольні вам далі ленти новин, поки ви дивитеся мої відео. Па-па!